І починаємо із надзвичайної новини. Сьогодні вночі у московському аеропорту Внуково розбився легкомоторний літак президента французького нафтового концерну Total Кристофа де Маржері. На борту було четверо людей, серед них і сам очільник компанії. Всі загинули. Наш кореспондент у Москві Данило Русаков передає із місця подій. Про те, що всі пасажири приватного літака загинули, повідомила прес-секретар аеропорта Внуково. Директор французької компанії Total Кристоф де Маржери вертався до Парижу. В Москві він зустрічався з прем'єр-міністром Росії Медведєвим. За офіційною інформацією говорили про газ та нафту. Літак розбився на злітно-посадковій смузі. Працівники Внуково стверджують, що машина врізалася в місцеву снігоприбиральну техніку. Вона під час зліту знаходилася там. Територія Внуково зараз заблокована, преса чекає коментарів ззовні. Були зняті всі чорні ящики, запрошені і складаються об'яснительні записки всіх учасників і диспетчерів, і водителів, і учасників, і водителів аеродромної служби. Для того, щоб зробити виводи, потрібно, звісно, провести розслідування. Прес-служба також повідомила, що аеропорт працює в штатному режимі, затримали тільки 4 рейси. Уламки з території злітно-посадкової смузі вже прибрали. Студія. Даниле, дякую тобі. Ми стежимо за розслідуванням катастрофи і більше деталей ми дізнаємось від нашого кореспондента вже в найближчих випусках новин.